Всім добрий день, вітаю вас на своєму каналі. До вашої уваги сьогодні показую такий от пилосос із фірми hozelock. Якось так. Тут, по суті, він, бачите, виглядає так, якби для басейнів, більшинських басейнів, виходить. Так, отак от коробочка виглядає, трошки потрепана. Так, тут маємо, бачите, отак от ручка. На ручку тут одіваються такі от якісні, хороші насадочки. От маємо насадки. Бачите, от, до прикладу, от. Отак. І тут маємо набірні трубочки. Тут, по суті, такі от кріплення до цього проводу, кабель якісний. І тут маємо трубочки, от такі. Тут маємо 4 трубки. Трубка має приблизно 46 см, десь так приблизно 45. І я, по суті, рішив на відео, і маємо шланг десь 3-4 метри, виходить, оцей вихід. Так, по потужності, от маємо, отак от виглядає моделька, модель 17-52-400, 600 ватний, так. Пише, що 2 метри, я так розумію, що треба можна занурювати в глибину. Так, будемо зараз пробувати. Я тут в басейн насипав піску і буду пробувати зараз його закачати. Де тут в розетку, тут погано, щоб включати, що нема якогось включателя на ручці, виходить. О, от дивіться, або тут може вискочити шланг. От маємо. Бачите, там виходить вода. Тут свет уже стоял. Кабло выделяли. Стены так. По суті, бачите, все чистенько. От вода, бачите, пісок, весь пісок викачало. Це, можливо, кажу, для якихось водорослів треба було, але що було під руками, це все, хоч якесь відео показати. Все, дякую, гарного дня, до побачення.